Bet Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші! Вітаю усіх, хто долучається до ефіру на 24-му каналі. У студії для вас працюю я, Інна Набок, і разом ми проведемо ще одну інформаційну годину. І далі про головне станом саме на цю мить. Словаччина вирішила надати Україні зимовий пакет гуманітарної допомоги на понад 203 тисячі євро. Про це повідомили у прес-службі Міністерства внутрішніх справ Словаччини. Зазначається, що вага гуманітарної допомоги становитиме 21 тонну і міститиме електрогенератори, обігрівачі, одяг і набори першої допомоги. Усе це у Словаччині буде у силах Словаччини. Також там будуть харчові продукти і також все необхідне, що зараз може знадобитися українцям. Це і бутильована вода, а також одяг із запасів Міністерства внутрішніх справ Словаччини. Тому що знаємо, що найближчими днями похолодає в Україні, знизиться температура повітря, і вже навіть Київська міська військова адміністрація попередила про майбутні загрози та ризики для столиці України. Про це йдеться також у сьогоднішньому зверненні. Як наголошують у відомстві, останні масовані ракетні удари вчергове довели. Ворог не відмовився від своєї мети знищувати цивільне населення. Тому існує реально велика загроза повторення повітряних ударів. Зокрема, йдеться про атаки саме на об'єкти критичної інфраструктури. Адже найближчим часом у Києві очікується погіршення погодних умов. Різке похолодання до мінус 18. Тому і у Київській військовій адміністрації заявили, що всі пункти незламності повинні працювати у цілодобовому режимі, щоб кияни мали до них доступ. Тим часом також вже маємо інформацію, що в адміністрації президента Сполучених Штатів Джо Байдена назвали посилення протиповітряної оборони України пріоритетом у майбутніх пакетах військової допомоги, яку Вашингтон готовий надавати Києву. Про це на брифінгу заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого Дому Джон Кірбі. За його словами, у переліку озброєнь, на який Білий Дім хоче таки отримати додаткове фінансування від Конгресу, Сполучені Штати Америки вважають пріоритетними саме засоби протиповітряної оборони. Кірбі зазначив, що продовження надання Києву життєво необхідних засобів протиповітряної оборони, а також інших видів військового обладнання, нині є найефективнішою відповіддю на жахливе насильство Росії проти українського народу. Для цього нам потрібно, щоб Конгрес без зволікань схвалив наш запит на додаткове фінансування для України. Тож, як бачимо, дійсно, 27 грудня президент США Джо Байден підписав останній пакет допомоги Києва, на який були кошти згідно з його повноваженнями. І до цього пакета на 250 мільйонів доларів увійшли боєприпаси для засобів протиповітряної оборони, реактивних систем залпового вогню та артилерії, а також протитанкові засоби і інше обладнання. А от Конгрес Сполучених Штатів Америки з осені 2023 року все ж таки не може погодити законопроєкт про військову допомогу Україні. Президент Джо Байден вже навіть запропонував конгресменам законопроєкт про національну безпеку на суму понад 100 мільярдів доларів, включно із 61 мільярдом на допомогу Києва. Та документ не погодили республіканці, які все ж таки хочуть включити до законопроєкту посилення прикордонних та міграційних заходів на кордоні Сполучених Штатів Америки та Мексики. Отже, ситуація зараз наступна. Сполучені Штати Америки не зможуть більше постачати зброю Україні. Ну, принаймні доти, доки Конгрес не схвалить запит на додаткове фінансування. Тим часом, поки конгресмени роздумують над допомогою Україні, Північна Корея, як ми вже знаємо, передала Росії певну партію балістичних ракет та пускових установок до них, які вже навіть були застосовані для ударів по Україні. Зокрема, під час останніх масованих ракетних атак, це як 29 грудня, так і вже 2 січня 2024 року. Тому ми бачимо, що Росія, вона все ж таки намагається знаходити партнерів, і поки що їй це вдається. Бачимо також, що є певні постачання боєприпасів та ракет, попри те, що країни Заходу заявляли, що будуть посилювати санкції проти тих країн, які все ще намагаються співпрацювати з Росією. Ми бачимо, що поки що в обхід цим санкціям, зокрема і Північна Корея, таки співпрацює з Росією. І
повідомляється про те, що вже восени, вірніше, навесні 2024 року Росія може отримати ще й додаткові ракети та боєприпаси від них. Тому дійсно цікаво зараз, що думають про це наші західні партнери. Зокрема, що вони зараз вирішують, коли затягують питання з наданням Україні як фінансової, так і військової допомоги. І тут дуже важливо, як ми вже говорили з Олегом Ждановим, чого нам чекати від Сполучених Штатів Америки. Бо все ж таки, як заявляли в Україні, зокрема Кулеба, Україна вірить у план А. І про те, що постачання військової необхідної допомоги, а також фінансової підтримки України, воно буде виконано у тій мірі, в якій і обіцяли нам наші західні партнери. Також ми отримуємо необхідне фінансування для того, щоб продовжувати чинити опір Росії та боротися з російською агресією. Та поки що немає на це виділених коштів. Ми знаємо, що з 1 січня вже ми чекаємо на новий пакет фінансової допомоги. От-от закінчаться і канікули у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Чи одразу вони приступлять до питань, пов'язаних з Україною, чи, можливо, все ж таки, поки що вони зараз будуть зосереджені на своїх внутрішніх конфліктах. Тому що знаємо, що напередодні президентських виборів все ж таки вони більше зараз турбуються не про те, що відбувається у нас з вами в Україні. Вони більше хвилюються своїми внутрішніми питаннями. І це цілком логічно. І у конгресменів виникають і певні запитання до Джо Байдена. Тому ми розуміємо, що допомога, яка зараз потрібна Україні, вона все ж таки навіть може бути ухвалена не найближчими тижнями, зокрема, не саме вже на наступному тижні, коли конгресмени повернуться з канікул. Мова йде про різдвяні канікули, на які вони відправилися. Я нагадаю, перед ними вони таки не змогли дійти згоди та ухвалити пакет необхідної допомоги для України. Як буде відбуватися ситуація далі? Чого чекати нам? Чи взагалі можливо і не чекати вже цієї фінансової підтримки і таки розробляти план Б? Про це ми будемо говорити з політологом. Це Володимир Фесенко, який долучається до ефіру. Пане Володимире, вітаю. Дякую, що долучаєтесь до ефіру. Вітаю вас. Пане Володимире, сьогодні говоримо про те, що бачимо зараз, що от вже з 9 січня вийдуть з канікул конгресмени у Сполучених Штатах Америки. Але швидше за все, аналітики кажуть, що вони не одразу на наступному тижні будуть розглядати питання, пов'язані з Україною, зокрема із фінансовою допомогою для України. Мовляв, у них зараз багато своїх внутрішніх питань, зокрема і проблем. У них попереду президентські вибори, і якось складається так, що не дуже от зараз оптимістичні саме прогнози для нас. Розкажіть, чого очікувати? Ну, давайте не кидатися в крайнощі. Проблема дійсно є. На превеликий жаль, виборча кампанія в США, яка тільки розгортається, навіть праймеріс, первісні вибори ще не починалися, але ми бачимо, яка жорстка, конфліктна і навіть агресивна боротьба між демократами і республіканцями відбувається в Конгресі. Це от зараз головна проблема. Але ті, хто каже, що не відразу буде розглядатися питання допомоги Україні, да, це так. Тому що спочатку мають бути вирішені два питання, які нагальними є для Сполучених Штатів, перш за все. І зараз проблема ж не тільки для України виникла. Може відбутися зараз припинення фінансування федерального уряду США. Розумієте, наскільки серйозна проблема? Тому спочатку вони мають або продовжити, як це було вже два рази, тимчасове фінансування федерального уряду ще на два місяці, ну такий мінімальний компроміс, або врешті-решт проголосувати бюджет Сполучених Штатів на 2024 рік. Це перше, що треба буде зробити відразу після повернення конгресменів з канікул. По-друге, принципове питання, із-за якого зависла власна і допомога Україні, і, до речі, не тільки Україні, а й Ізраїлю теж. І це при тому, що ізраїльське лобі найбільш потужне в США, ну, серед лобі інших країн світу. Да, але навіть і по Ізраїлю теж зависла допомога. Йдеться ж не тільки про Україну. Там загальний пакет, безпековий пакет, більш ніж на 100 мільярдів доларів. Найбільша допомога якраз для України, більше 61 мільярда доларів. Але справа не в нас, а якраз внутрішніх протиріччя в США. І головне зараз – це проблема кордону і імміграційного законодавства. Якщо на початку січня з'явиться інформація, що
конгресмени і сенатори Республіканської демократичної партії знайшли певний компроміс в питаннях зміцнення мексиканського кордону і змін до імміграційного законодавства, тоді шанси на те, що буде достатньо швидко проголосована допомога для України, є доволі високий. Інша річ, що безумовно, в нижній палаті Конгресу там можуть бути голоси, давайте там переглянемо щось, внесемо певні зміни, таке можливо. Але, в принципі, і в республіканській партії, зокрема, в нижній палаті Конгресу, де у республіканців більшість, прихильників допомоги України відносна більшість. Так що в цьому сенсі шанс у нас є, але наше питання буде розглядатися, я б сказав, третім в черзі. В черзі нагальних питань, які мають вирішити і в Сенаті, і в Конгресі. Знаєте, що тут ще важливо, що ми бачимо, що це все відбувається зараз на фоні того, як Росія там налагоджує свої якісь партнерські стосунки із Північною Кореєю, і навіть пропагандисти, вони зараз дуже маніпулюють цим. Вони кажуть, що ми бачимо, що підтримка Заходу України, вона слабшає, натомість ми, Росія, велика страна, дивіться, ми отримуємо нові боєприпаси, нові ракети, у нас все прекрасно, ми обходимо санкції. І США вже це зрозуміли, що немає сенсу їм з нами боротися, тому і вони начебто здають задніх. По-перше, офіційна позиція США не здавати задніх, а продовжити підтримку України. От є внутрішньополітична проблема, це так, але знов таки, це проблема не в питанні продовжити чи не продовжити підтримку України. Тут принципових протиріч немає. В Конгресі є певна група конгресменів, в першу чергу з республіканської партії, які не хочуть допомагати Україні. Але це явна меншість. В питанні України якраз принципових протиріч між республіканцями і демократами немає. Безумовно, в Росії радіють цим суперечкам, цим конфліктам США. І це певною мірою надихає Кремль, Путіна, дає їм підставу вважати, що бачите, зараз на Заході проблеми, і ми цим можемо скористатися. Казати, що Росія потужна. Якщо така потужна Росія, а чому вона закуповує артилерійські снаряди і ракети у Північної Кореї? Країна, яка, до речі, теж знаходиться давно, набагато раніше, ніж Росія, знаходиться під санкціями. І, між іншим, це якраз свідчення того, що у нас багато людей думали, санкції все, вирішують всі проблеми, вбивають економіку країни, проти якої застосовуються санкції. Так проти Північної Кореї санкції були всесвітні, проти Росії нема всесвітніх санкцій. Так. Ціла низка великих країн, таких як Китай, Індія, Туреччина, де і багато інших, не підтримують санкційний режим. Проте санкції все ж таки послаблюють Росію, не вбивають російську економіку, але послаблюють. І те, що Росія змушена звертатися до Північної Кореї або до Ірану, закуповувати зброю, це якраз свідчення того, що все ж таки санкції здійснюють свій ефект. Але і Росія не така вже велика, якщо вона змушена закуповувати безпілотники урану, а ракети і артилерійські снаряди у Північної Кореї. І більшу частину свого артилерійського запасу Росія витратила ще в 2022-му і на початку 2023 року. Те, що відбулося, постачання артилерійських снарядів і схожої ракет теж балістичних для Росії, це сигнал для країн Заходу. І, зокрема, сигнал про те, що їм треба швидше зараз розгортати власне військове виробництво. В США, між іншим, це почалося. В США темпи збільшення військового виробництва доволі високі. І, в принципі, очікується, що до кінця 2024 року значно зросте військове виробництво. І не тільки для США, але і для України також. Оце дуже важливо. Це ж в розрахунку не тільки на те, щоб поповнювати арсенали США, але й для допомоги Україні. І я думаю, що інтереси військових компаній США, вони будуть працювати, зокрема, і на те, щоб продовжувати підтримку нашої країни. Власне, це буде їх, скажімо так, власний внутрішній економічний інтерес. Тому казати, що все там США відвернулися від України, не будуть допомагати Україні, це не відповідає дійсності. Поки що заважає внутрішні політичні проблеми, це так, але базовий
зовнішньополітичні і певною мірою навіть внутрішній безпековий інтерес США продовжити підтримку нашої країни. Схожа ситуація в Європі. Європа, на жаль, меншою, скажімо так, меншими темпами розгортається власне військове виробництво, але там чітко розуміють військові загрози з боку Росії. Про це говорять практично всі провідні європейські політики. От, зокрема, були заяви навіть від Шольца, який був раніше прихильником переговорів з Росією. Навіть він розуміє, я вже не кажу там про лідерів Польщі, інших країн, що Росія зараз є прямою військовою загрозою для Європи. І тому треба допомагати Україні. Так що в цьому сенсі, да, при певних проблемах, які зараз існують, але все ж таки політична воля, політична установка продовжити підтримку України, вона є. Да. Тому не можна сказати, що не буде виникати от певних коливань, якихось тимчасових проблем з підтримкою. На жаль, вони вже є, такі проблеми. Але стратегічно, я думаю, що інтерес продовжити підтримку України на Заході є, і тому така підтримка буде здійснюватись. Інша річ, що можуть, наприклад, от як США зараз роблять, і вони про це і публічно говорять, що буде акцент робитися, зокрема, на збільшення власного військового виробництва ось в Україні. Так, так. Я, до речі, хотіла от запитати вас, як ви відреагували на цю заяву? Знаємо, що Меттью Міллер, зокрема, також сказав, що от саме зменшення підтримки військової Сполученими Штатами Америки, от він і аргументував тим, що таким чином вони хочуть от посприяти тому, щоб Україна все ж таки могла розбудовувати власну військово-промислову базу. Як вони це тоді бачать? Дивіться, перше, якщо уважно почитати цю заяву, то там якраз прямо було сказано, що це відбудеться не відразу і не одномоментно. Це буде поступово відбуватися. Зараз позиція Білого Дому залишається незмінною. Треба, щоб Конгрес проголосував, ну і Сенат, і Нижня Палата Конгресу проголосували от за пакет підтримки для України. Тобто на 2024 рік тут ніяких змін не планується. А от далі. Я думаю, тут враховуються і ризики, наприклад, там перемоги Трампа на президентських виборах, і там деякі інші міжнародні обставини. Стратегічно, в багаторічній перспективі, дійсна стратегія така – збільшувати військове виробництво в Україні, причому за допомогою США. І от наприкінці минулого року якраз була в Сполучених Штатах велика українська делегація урядова. Були очільник Офісу Президента, міністр оборони, голова Верховної Ради, міністр стратегічної галузі промисловості. І йшлося на цьому форумі якраз про те, щоб збільшувати військове виробництво в Україні, але за американськими технологіями. Щоб ми могли, наприклад, і робити, і ми частково вже робимо, артилерійські снаряди натівських калібрів, ракети для систем ППО, західних систем ППО, ну і деякі інші речі. Але що потрібно? В принципі, ці процеси вже відбуваються. У нас активно, от за останній рік особливо, активно розширюється військове виробництво. Але які проблеми потрібно вирішити? Перше, забезпечення, скажімо так, безпеки від російських повітряних атак. Тому що от якраз і західні аналітики звернули увагу на це, що зараз Росія поміняла тактику. Вона б'є по містах, але замість об'єктів енергетичної інфраструктури, як минулого року, б'ють по військових підприємствах. І тому їх треба захистити. Захистити за допомогою потужних систем ППО. Оце перше. По-друге, потрібно вирішити питання про фінансування, про інвестиції, от спільне військове виробництво. Можливо, воно буде на початку, от для, ну, з точки зору інтересів безпеки, можливо, в країнах Східної і Центральної Європи. Вже є такі приклади. Спочатку там, але потім поступово буде переноситися в Україну. Ну і третє, нам треба буде шукати ще і забезпечувати разом з нашими партнерами матеріально-ресурсне забезпечення для такого виробництва. Зокрема, нам треба буде, давно вже було треба насправді, ще після 2014 року, створити власне порохове виробництво.
Треба налагодити разом з нашими партнерами виробництво вибухових речовин. Це і для снарядів, для ракет, для боєприпасів, для дронів, військових безпілотників і так далі. От такі завдання будуть вирішуватись. Тому це не просто безумовно зробити, це не за один рік буде відбуватися, але це, я думаю, спільна стратегія і Сполучених Штатів, і України, і я думаю, що значною мірою Європейського Союзу. Допомагати нам налагоджувати, швидко розвивати власне військове виробництво. Дякую. Знаєте, я ще хочу от запитати у вас, зважаючи на те все, що зараз взагалі відбувається у світі, не тільки у нас в Україні, тому що бачимо і загострення зараз ситуації на Близькому Сході, бачимо протистояння між Північною і Південною Кореєю, де Сполучені Штати теж відіграють важливу роль. Тобто, виходить, у них зараз три таких основних напрямки. Тобто, це і Україна, і два тих напрямки. Наскільки зараз от сильними є тоді, зважаючи на внутрішні свої протистояння, Сполучені Штати Америки, щоб паралельно бути залученими максимально на всіх цих трьох напрямках, якщо так можна сказати, і не збавляти обертів, принаймні не переключитися, знаєте, там з України на ситуацію, яка зараз відбувається, приміром, от між Південною і Північною Кореєю. Там навчання у них проходять, знову ж таки, залучені Сполучені Штати Америки. Ну, дивіться, по-перше, у Південної Кореї є велике власне виробництво. Військове. Південна Корея – один з таких потужних, одна з потужних індустріальних держав світу, до речі. І країна, яка має великий військовий виробничний потенціал. Між іншим, поляки зараз закуповують зброю, зокрема, бронетехніку і деякі інші види зброї саме у Південної Кореї. Так що Південна Корея і боєприпаси, до речі, теж. Так що Південній Кореї не треба отримати от таку зброю, боєприпаси від США. Є, скоріше, ядерна парасолька. Оце важливо. Ядерна парасолька США для Південної Кореї. Оце її головна гарантія безпеки. Ну і плюс присутність, американська присутність військова на території Південної Кореї. Там пряма допомога не потрібна. От я згадував безпековий пакет, от в якому є й допомога для України, але там ще й допомога для Ізраїлю, для Тайваню. І якщо по грошах, дивіться, от цей військовий пакет, там більше 100 мільярдів доларів, найбільша складова цього пакету – 61 мільярд плюс в доларах для України, більше 10 мільярдів для Ізраїлю, потім для Тайваню декілька мільярдів, ну і далі там ще внутрішнє безпекове питання, зокрема, от кордон з Мексикою. Так що, бачите, от пріоритетність. Да, війна, от зараз, яка йде в секторі Газа, вона збільшила, наприклад, постачання артилерійських снарядів і деяких інших видів зброї для Ізраїлю, але, тим не менш, пріоритетність України залишається незмінною. Да, ризики є потенційні. От, наприклад, зараз треба вирішувати питання безпеки в Червоному морі. Так, так. Тому що там хусіти, яких підтримують Іран, вони обстрілюють торгівельні кораблі, і треба забезпечити там безпеку. Але в чому тут, як не парадоксально, позитив і для нас? Це стимул для Сполучених Штатів швидко збільшувати військове виробництво, поповнювати власні арсенали і, в принципі, проявляти активну роль в міжнародних відносинах. І Україна тут, безумовно, залишається одним з головних пріоритетів. Я думаю, ця ситуація, вона не буде мінятися. Є певні ризики, от, пов'язані з президентськими виборами, ну, і коливання політичної кон'юнктури, там хтось каже, що от ризик є і перемога Трампа, але Трамп вже був президентом свого часу. І ми пам'ятаємо, що і джавеліни, взагалі летальну зброю ми вперше отримали саме при Трампі. Тобто і у Трампа теж розуміють, стратегічні інтереси США, і при всьому при тому, що там специфічне ставлення до України у самого Трампа, але розуміння того, що треба допомагати своїм партнерам, і треба стримувати і Китай, і Росію. Таке розуміння є. Тому я думаю, що да, можуть бути певні кон'юнктурні політичні коливання, але саме стратегічні інтереси, безпекові інтереси США будуть підштовхувати їх і до швидкого розвитку власного воєнного виробництва, і для допомоги своїм партнерам, зокрема і Україні.
Дякую вам, тому що зрозуміло стає, що як мінімум зараз ми не повинні опускати руки. І знаєте, всі вже панікують, що буде далі. Бо всі ж чекали, що ось почнеться новий рік, повернуться конгресмени, одразу, значить, зберуться, проголосують за допомогу. А тут вже коли зрозуміли, що це не так швидко, як би нам хотілося, знову ж таки бачу, що, знаєте, серед суспільства якісь ось такі настрої змінюються і не в кращу сторону. Да, я єдине можу сказати, от чого я бажаю всім нам в новому же році – витримки. Так, дійсно, витримки. Це потрібно і всередині країни, і відносно з нашими партнерами. Позиція їх підтримати Україну, вона буде і надалі, да, але іноді це відбувається не так швидко, як нам хотілося. Так, дійсно, абсолютно погоджуюся з вами. І єдине, що ще підсумовуючи нашу розмову, от хочу запитати у вас, чи знаєте ви вже, що от Комітет Ради з питань нацбезпеки проголосував за відкликання нардепки Безугла із посади заступниці голови комітету? Про це повідомив вже Івченко. Що ви скажете з цього приводу? Звісно, знаю, що там ще треба, щоб понад 226 парламентарів підтримали це рішення. Вони вже, вірніше, підтримали, але все ж таки у сесійній залі ми знаємо, що зараз, мабуть, дискусії дуже гострі з цього приводу точаться. Що ви можете сказати? Я бачив саму, скажімо так, заголовок цієї новини, ще не читав детально, але я вважаю, що це правильне рішення. Ну, тому що пані Мар'яна робила занадто багато конфліктних заяв спричинила, спровокувала цілу низку проблемних питань і протиріч. Зараз це не потрібно. Зараз потрібно злагоджено працювати. От, зокрема, над законопроектом про мобілізацію і над іншими питаннями. І тому це нейтралізація, я б сказав, конфліктного джерела в керівництві Комітету з питань національної оборони. Тому що там зараз є над чим працювати, і треба не розборки робити між собою, а спільно працювати. От як зараз і відбувається разом із командуючим Збройними силами, з міністром оборони, з урядовцями і тому подібне. Тому я вважаю, це правильне рішення, воно може зменшити градус емоцій. Якщо комітет за це проголосував, я думаю, що доволі високі шанси, що це може підтримати Верховна Рада, тому що, знов таки, логіка тут зрозуміла. Логіка такого рішення. Ось тут вкотре погоджуюся абсолютно з вами, тому що дійсно нам треба зараз не зраду сіяти, зокрема у Фейсбуці, Інстаграмі і так далі, а все ж таки об'єднуватися і працювати, і розуміти, що підтримка Заходу – це добре, але все залежить від нас, від кожного українця, який сьогодні працює на своєму місці, підтримує Збройні Сили України та наближає перемогу. А ті, хто, можливо, мало роботи мають, і в них залишається час, знаєте, розводити, як то вже прийнято казати, ці срачі в соціальних мережах, я вже так скажу, таке слово, яке в маси пішло. Ну, мабуть, треба припиняти з цим і дійсно об'єднуватися заради спільної мети. Тому дякую вам, що ви вкотре теж про це розповіли. Дякую, до побачення. І вам до побачення. А нашим глядачам нагадаю, що щойно на зв'язку зі студією 24 каналу був політолог Володимир Фесенко. Наш ефір триває і далі говоримо про таке. Російські загарбники посилено змінюють етнічний склад населення на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Про це повідомив офіційний мер Мелітополя Іван Федоров. Давайте послухаємо. Спочатку довели місцевих мешканців до зубожіння. Тепер через окупаційний центр зайнятості пропонують безробітним їхати на заробітки на Росію. Натомість завозять на ТОТ гастролерів з РФ. За словами Федорова, наразі 50% населення Мелітополя – не місцеві. Нагадаю, до повномасштабного вторгнення у місті проживало 150 тисяч людей. За два роки окупації близько 90 тисяч виїхали до інших міст України та навіть світу. У Мелітополі залишилось 60 тисяч корінних мешканців, проте приблизно стільки ж понаїхало з ворожої країни. І ось зі слів Федорова, зараз навіть місцеві, виходячи на вулицю, не зустрічають своїх знайомих облич, бо навколо нелюди з Росії. А ще учнів загальноосвітніх шкіл на тимчасово окупованих територіях Мелітополя загарбники примусово зганяють на уроки російської ідентичності. Цю, до речі, інформацію Центру національного спротиву також прокоментували, адже
пропагандистський захід, який окупаційна адміністрація зараз нав'язує українським дітям, цинічно називається «100 дат російської ідентичності». А відповідальним за промивання дитячих мізків є Федеральне агентство у справах національностей. Уроки для юних українців – це, за інформацією співробітників центру, проводив відомий зрадник вірменського народу Айкас Мікаєлян. Він, до речі, працює з Путіним вже з 2000-х років. І тепер, зараз, як бачимо, творить політику геноциду на захоплених землях України. Тим часом маємо новини з тимчасово окупованого Криму. УГУР констатували ураження частини цілей в окупованому Криму 4 січня. Водночас робота українських військовослужбовців на півострові продовжується. Про це повідомив представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Я, до речі, нагадаю, що 4 січня в Євпаторії та Севастополі пролунали потужні вибухи під час повітряної тривоги. Тоді також перекривали Кримський міст, і одна з українських ракет влучила у командний пункт зв'язку в Юхариній Балці в Севастополі. І ось, окупаційний губернатор міста Михайло Развожаєв стверджував про одного лише постраждалого внаслідок падіння уламків на будинок, і навіть додав, що ще декілька уламків ракети впали на різних вулицях. Тож, яка ситуація зараз відбувається, про це ми будемо говорити далі, адже до нашого ефіру вже долучається правозахисник, це Ескандер Барієв, який зараз, сподіваюся, повідомить нам ще якісь нові деталі і розповість, що відбувається у тимчасово окупованому Криму. Адже бачимо, що гаряча пора, незважаючи на те, що на вулиці зима, все ж таки, як бачимо, що літо української помсти триває навіть взимку. Тому хочеться розуміти, які зараз настрої, зокрема, у кримчан, а також розуміти, що ж насправді відбувається. Тому що скажу відверто, що у пропагандистських каналах, чого тільки вже не побачиш, дуже багато фейків саме зараз поширюються. Не хочеться одразу в ефірі їх коментувати, а безпосередньо вже з правозахисником це обговорити, щоб розуміти дійсно, в що можна зараз вірити, а в що ні. Тому що, нагадую, зараз треба дуже ретельно слідкувати за інформаційною гігієною. Отже, з нами на зв'язку вже є правозахисник, який долучається до нашого ефіру. Пане Ескандер, вітаю вас. Доброго дня, слава Україні. Героям слави, дякую, що ви знову долучаєтеся до прямого ефіру на 24-му каналі, тому що маємо оновлену інформацію, що таки підтвердили уже, ми побачили в ГУР, зокрема, інформацію про вчорашні події. І зараз, ой, стільки всього несеться в пропагандистських пабліках, чого там тільки не знайдеш. Скажіть, які зараз настрої у кримчан? Ну, а опять-таки, що стосується кримчан, то є різні категорії в Криму. Тобто є там проросійські громадяни, які... Ну і російські громадяни, які незаконно приїхали до Криму, і проросійські громадяни, які вірять той інформації, яку надають окупаційні засоби масової інформації. А ми знаємо, що вони всіляко намагаються або спростовувати ту інформацію, яка є, або намагаються продемонструвати, як успішно працюють ППО Російської Федерації. І тому все одно до них доходить інформація, і я би не сказав, що зараз вони там почали там сильно панікувати і збирають там валізи, але я чітко можу сказати про те, що вони вже говорять про те, що вони тимчасово знаходяться в Криму. І це дуже важливо, тому що вони починають розраховувати на те, що рано чи пізно вони будуть від'їжджати з Криму. Що стосується наших співвітчизників, то дійсно така інформація, вона в першу чергу... Вони беруть інформацію з українських джерел, з наших джерел, і в тому числі інформація розходиться за допомогою, скажімо, сарафанного радіо, тому наші співвітчизники чекають, і наші співвітчизники постійно або нам надають уточнюючу інформацію, або там збирають у нас інформацію, що більше нас цікавить в тому чи іншому випадку. До речі, щодо інформації, одразу
одразу тут зараз хочу сказати всім нашим глядачам, що наступна інформація, вона є неперевіреною, зокрема, її поширюють зараз в основному пропагандистські пабліки, тому ми розуміємо, що тут достовірність важко шукати, але запитаю у вас, тому що пишуть у мережі про загибель Герасимова в Криму. Знову ж таки, нагадую, це неперевірена інформація. Наскільки це може бути правдою, ми поки що не знаємо, але кажуть, що все більше з'являється повідомлень, що дійсно вчора таки в Криму він міг загинути. Скажіть, а він взагалі міг перебувати вчора в тимчасово окупованому Криму? Ну, поки що я не маю інформацію про те, що він був в Криму чи ні. І ми дійсно збираємо інформацію, тому що нам потрібні додаткові джерела для того, щоб розуміти, він взагалі був в Криму в цей час чи ні. Що стосується окупаційних засобів масової інформації, вони намагаються на опереження працювати. Тобто вони починають демонструвати, що якоби українські засоби масової інформації розкручують інформацію, що після Путіна наступний загиблий став Герасимов, який якоби відбував в Севастополі на той час. І от тут якраз таки ми ж бачимо ситуацію, коли от з Путіним, да, постійно, то там його хтось поховав, хтось говорить про те, що він живий та інше. І от тут вони намагаються продемонструвати, що що якоби українські засоби масової інформації, українські джерела, вони надають невірну інформацію, часто розробляють фейки. І це цілеспрямовано робиться для того, щоб дійсно довіри до наших джерел, наших, я маю на увазі, і там наше телебачення, і наших всіх там ресурсів в соціальних мережах, в тому числі там Кримськотатарського ресурсного центру та інше. Тому ми зі свого боку намагаємося постійно перепровіряти інформацію і намагаємося надавати інформацію, як ви зараз дуже чітко сказали, це не перепровірена інформація, але вона існує. Тобто, якщо щось з'явилося, то дійсно це має цікавити людей. І я вважаю, що нам якраз таки також треба використовувати цю ситуацію, оскільки вони самі починають розкручувати. Але при цьому тому нам треба демонструвати, що ми намагаємося там перехопити хайп, ми намагаємося якраз чітко все говорити про те, щоб до нас було більше довіри, в тому числі або в першу чергу на окупованих територіях, тому що для нас важливо, щоб мешканці Криму нам більше довіряли, ніж засобам масової інформації Російської Федерації і окупаційним. Так, я погоджуюся з вами. Я, знаєте, зараз це для того в першу чергу кажу, щоб українці, які нас бачать, вони не підхоплювали зараз, зокрема у соціальних мережах, оці пропагандистські наративи, бо розумію, що всім би, мабуть, хотілося порадіти смерті Герасимова, але треба ж розуміти, що дійсно все ж таки швидше за все це може бути фейком. Тому тут треба ретельно або дочекатися якоїсь офіційної більш-менш інформації, або ретельно дбати про все ж таки джерела надходження цієї інформації. Я зараз Кстати, я хочу вам сказати про те, да, чітко є інформація, вона підтверджена вже російськими офіційними установами про те, що 25 людей загинуло. Це говорить про те, що там все одно є військовослужбовці. Це по-перше. По-друге, те, що вони намагалися сховати, і ми про це якраз найближчим часом намагаємося, будемо надавати інформацію. Коли були вибухи в великому десантному кораблі в Феодосії, то у нас вже є чітка інформація, що там загинуло 74 особи. Тобто там були люди. І там були військовослужбовці. І це інформація, яку ми перепровіряли в Криму за нашими джерелами. Але бачите те, що росіяни, вірніше окупанти, зараз вже визнають те, що там загинули військові, це теж, мабуть, показник. Тому що, ви ж пригадайте, раніше вони взагалі приховували цю інформацію, і навіть коли вона з'являлася серед там пропагандистів, зокрема в їхніх телеграм-каналах, верхушка Кремля, вони все одно не поспішали, зокрема, повідомляти про те, що от військові їхні загинули. А зараз вже бачимо, що таки повідомляють.
Або я приведу інший приклад. Наприклад, пам'ятаєте, коли були вибухи в Красногвардійському районі? Це відбувалося, ну, влітку, по-моєму, да. І дійсно вони повністю сховали цю інформацію. Вони сховали, що були там вибухи, але не було жертв. Жертв, так. А потім ми почали збирати інформацію від родичів цих строкових військовослужбовців, які загинули там. І ми почали якраз таки про це говорити. І у них не було аргументів говорити про те, що ми надаємо якусь фейкову інформацію. І для нас це дуже важливо. Угу. Тобто виходить, що все ж таки, незважаючи на кремлівську диктатуру і на Путіна, поки що є ще там на Росії люди, які все ж таки от намагаються шукати своїх рідних десь там. І таким чином ця інформація, як ви кажете, вона таки проникає все одно в інформаційне поле. Навіть попри те, що там Кремль намагається приховати це все. Так, дійсно. І ну, все сховати неможливо. І Крим, він не такий великий. І в Криму дійсно є люди, які, ну, скажімо, родичі яких або загинули, або зникли безвісті. І вони починають шукати, вони починають активно про це говорити. А у них є родичі, а у родичі є знайомі. І якраз таки ми таким чином потім збираємо більш там точну таку інформацію. І це працює, і це дуже важливо. Так, дійсно, погоджуюся з вами. І величезне дякую вам, що ви долучилися до нашого прямого ефіру і розповіли про те, що от саме станом на цю хвилину наразі відомо. Дякую. І Крим – це Україна. Слава Україні! Героям слава! І традиційно завершую свою інформаційну годину прощанням з вами. Втім, ми побачимося вже в понеділок. Та я нагадую, залишайтеся з 24-м каналом. Також підписуйтеся і на YouTube 24-го каналу, щоб, як я кажу, завжди залишатися у вирі і актуальних новин, і якісної аналітики, а також цікавих інтерв'ю. З вами була я, Інна Набок. Далі ефір продовжать мої колеги. Буде багато цікавого. Як бачите, інформаційна п'ятниця ще триває. Події відбуваються у нас просто зі швидкістю світла, тож колегам буде ще про що вам розповісти, тому залишайтеся з нами. І бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.